захищати. Бо тоді під час Майдану мене знищити по якимось причинам не вдалося. Це по-перше питання. Друге питання. Чи будуть так само вони доганяти інших потерпілих та активістів Майдану на замовлення до Бабіков, чи буде доганяти на замовлення своїх клієнтів Януковича, Кобзаря і Кобзаря? Також у мене було чітке питання. Чи будуть клієнти Бабікова, Янукович і Ко мені мстити за те, що я приймала цих щось зробив з моєю ногою. Тобто, сподіваюся, що вона вибухнула. Але